Вітання! За розкладом «Урок української мови» і з вами знову я, Юлія Набок-Бабенко. Українська мова різнокольорова. Нею розмовляють 45 мільйонів. По всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову. Це було дуже незвичайно, скажімо так. Як писати, пам'ятаю, і це головне, і говорити також. Тема сьогоднішнього уроку. Складні випадки відмінювання іменників. Закінчення іменників першої, другої та третьої відмін в орудному відмінку. Чи доводилося вам чути? Кіт ганявся за мишою. Моєю мрією було побувати в Парижі. З цим вірусом борються в багатьох країнах. Ми із Сергієм найкращі друзі. І з пані Юлією уроки цікаві. Як ви гадаєте, чи правильно утворено форми орудного відмінка в цих реченнях? Ні. Неправильно, так? Як саме правильно, ми з'ясуємо незабаром. Згадаймо повість «Кайдашева сім'я». Із яким деревом були пов'язані сварки в цій повісті? А пізніше й мир між сім'ями Карпа та Лавріна Кайдашів. З яким деревом? Грушею. Грушею чи грушою? Грушею. Я так, так грушею. Правильно. Теж поговоримо про це згодом. Пригадаймо, скільки відмін має іменник? Пам'ятаєте? Три. Так. Іменник має 4 відміни. Так. Скільки відмінків? 7. Іменник має 7 відмінків. Правильно. На які питання відповідає орудний відмінок? Ким чим? Ким чим? Молодці. Пригадаймо відміни іменників. До першої відміни належать іменники чоловічого, жіночого та спільного родів із закінченням «а-я». Наприклад, Микола, Оксана, книжка, пісня, душа, суддя, староста. До другої відміни належать іменники чоловічого, середнього родів із нульовим закінченням або закінченнями «о-е», а також може бути ще закінчення «я». Дуб, берег, батько, озеро, сонце, подвір'я. До третьої відміни належать іменники жіночого роду з нульовим закінченням. Наприклад, гідність, любов, а також іменник «мати». До четвертої відміни належать іменники середнього роду із закінченням «а-я», у яких при відмінюванні з'являються суфікси «ат», «ят», «ен». Наприклад, «дівча», «нема кого», «дівчати» – з'явився суфікс «ат». «Хлоп'я», «немає хлоп'яти», «ят», «ім'я», «імені», «ен». З'ясуємо, до яких відмін належать подані іменники. Перший іменник – весна. Прошу, Наталія. До першої відміни. Правильно, перша відміна. Так, дім. Олено. До другої. Друга. Ніч. До другої. Ніч. До третьої. До третьої. Ягня. Четверта. Четверта, так. І я вам пропоную визначити відміну в ваших іменах. Прошу, Наталія. Яка відміна? Це третя, ой, четверта відміна. Наталія. Лія. Рід. А, жіночий. Перша відміна. І Олена. Так само перша відміна. Перша відміна. Молодці.
Закінчення в орудному відмінку іменників першої та другої відмін залежить від групи іменника. До твердої групи належать іменники, основа яких закінчується на твердий приголосний, окрім шиплячих. Плакса, тітка, дядько. Останній приголосний – с, так, твердий, тітка, к, твердий, дядько, к, твердий. Це іменники твердої групи. До м'якої належать іменники, основа яких закінчується на м'який або ж пом'якшений приголосний. Рілля, суддя, сторіччя. Рілля, суддя. Останній приголосний основи – м'який. Сторіччя – пом'якшений. Також до м'якої групи належать іменники другої відміни, основа яких закінчується на нешиплячий приголосний та із закінченням «е» – поле, море, сонце. Відповідно, якщо ми відмінюємо ці іменники, то має бути поля, м'яко вимовляється, моря, сонця. Тобто стають м'якими приголосні. До мішаної групи належать іменники, основа яких закінчується на твердий шиплячий приголосний. Наприклад, дощ, тиша, вежа. А пригадаймо, які приголосні є шиплячими? Ж, ч, ш, дж. Дж. Правильно, їх всього 4. Ж, ч, ш, дж. Спробуймо визначити групу поданих іменників. Отож, жінка, тверда. Яка група? Тверда. Сад? Тверда. Тверда. Ілля? М'яка. М'яка. Вишня? М'яка. М'яка. Сажа? Так само. Сажа? Ой, мішана. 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 Да. Дощ? Так, мішана. Мішана. І спробуємо визначити групу у ваших іменах. Наталія? Останній приголосний? М'яка. М'яка, так, тому що є м'яка. Так само, якщо Наталя, теж так буде м'яка група. У мене Олена, тверда група. Дякую. Запам'ятаймо. В орудному відмінку іменники матимуть закінчення таке. Якщо іменник належить до твердої групи, якщо він жіночого роду, то закінчення «ою». Якщо чоловічого роду, то закінчення «ом». Іменники м'якої та мішаної груп жіночого роду мають закінчення «ею», «єю», чоловічого роду «ем», «єм». Я вам раджу записати і запам'ятати. Отже, якщо тверда група, то будуть закінчення «ою», «ом». Якщо ж м'яка чи мішана, то будуть закінчення «ею», «єю», «ем», «єм». Звертаю вашу увагу, що у твердій групі в орудному відмінку «о», «о», у м'якій групі і в мішаній групі «е», «е», «є», «є». Нумо практикувати. Визначмо, яке закінчення матимуть слова в орудному відмінку. І поясніть, чому саме таке закінчення. І визначте, звичайно, групу, оскільки все залежить від групи. Перше слово, прошу, Наталія. Тополя. Так. Це м'яка група. Так, правильно, тополею. Дякую. Закінчення? Ею. Ею, так, прошу. Олія, це теж м'яка група. Олією. Так. Закінчення «єю». Правильно, прошу. Гіпотенуза – це тверда група, тому так. Гіпотенузою.
Так, правильно. Далі. Мережа, мережою, мені здається, але так, я не впевнена. Мережа. Іменник якої групи? Ну, підкажи мені. Мережа – це в нас мішана група. Мішана група. В мішаній групі. Мережею. Мережею. Угу. Молодці. Так, прошу, Наталія. Кисіль – це м'яка група. Так. Кисілем. Тільки ще відбудеться чергування в цьому слові. Киселем. Киселем. Тому що так. Так. Дякую. Киселем. Прошу. Море. Морем. Правильно? Так. Правильно. І це у нас мішана, да? Група чи ні? Ні, не море. Пам'ятаєте в попередній таблиці? Другий відмінок. Пам'ятаєте, друга відміна, друга. Середній рід із основою на нешиплячі приголосні та закінчення так, М. Так, все. Угу, яка? Так. Угу. Продовжуємо. Вітер. Так. Це тверда група. Так. Вітром. Вітром, правильно. Далі. Сажа – це м'яка, сажа – це яка? Мішана. Мішана. Сажею. Правильно, так. Камінь. Камінь – це м'яка група, каменем. Також правильно, так. Далі. Лис – це тверда? Так. Лисом. Так, правильно. Біль – м'яка група, білем. Точно? Болем. Болем, так, правильно. Далі. Шабля, шаблею, да, це у нас м'яка, правда? М'яка група, м'яка так. Група, да. Так, правда. Сторож – це мішана група, так. Тому сторожем. Дякую. Надія – надією, це м'яка група. Так. Значить, правильно, так. Молодці. Отож, як правильно говорити? Відганявся за ким? За мишею. Мишею. В другому реченні. Мрією. Моєю мрією так. Вірусом. Вірусом. Угу. Сергієм. І Юлією. Так, якщо Юлія, Юлією. Так. Гаразд. Кіт ганявся за мишею, бо мішана. Мрією, бо м'яка. Вірусом тверда. Сергієм м'яка. Юлею або ж Юлією, залежно від форми. Теж м'яка група. Ну і правильно, грушею. Ви правильно називали. Нагадую, що до третьої відміни належать іменники жіночого роду з нульовим закінченням, а також іменник мати. Звертаю вашу увагу, що у формі орудного відмінка однини треба писати подвоєні літери, якщо основа закінчується на один приголосний. Наприклад, річ – річчю. Відбувається подвоєння. Розкіш – розкішю. Відповідь – відповіддю. Лють – люттю. Заполоч – заполочю. Якщо основа закінчується на губні приголосні – Б, П, В, М, Ф, а також Р, то в орудному відмінку має з'явитися апостроф «любов» – «любов'ю», «кіновар» – «кіновар'ю», «мати» – «матір'ю». Якщо основа закінчується на два приголосні, то подвоєння не відбувається. Честь – честю. Не може бути ще третього приголосного в цьому слові. Жовч – жовчу. Нумо практикувати і писати правильно. Отож, які помилки допущено на цьому слайді? Апостроф – любов'ю. Так, любов'ю пишемо апостроф. Чому апостроф? БПМВФ. Да. Правильно, після БПВМФ перед я її ставимо апостроф. Так. Далі. Сіллю. Сіллю. Дві букви Л. Так, чому? Чому? Слово сіль. Останній приголосний Л. Так? Так. Ми знаємо, що в іменниках третьої відміни в орудному відмінку має відбутися подвоєння, якщо
один приголосний в кінці. Сіль. Приголосний ль. Сіллю. Так. Совістю одна буква. Одна літера «ти», тому що совістю дві приголосних на кінці. Правильно, совістю вже є дві приголосні, не може бути ще третьої. Далі. Нічю. Ніччу. Так. Тому що приголосна так. В кінці. Так, приголосний звук в кінці і відбувається подвоєння. Так. Ну, так само ми прибираємо одну літеру «чи», тому так. Що у нас є дві приголосних. Так, правильно. Верф'ю. Ю. Через апостроф. Апостроф. Правильно. Угу. До речі, звертаю вашу увагу, що рифи теж дві приголосні, здавалося б, так? Але перед губним стоїть р. Угу. Запам'ятайте, якщо перед губним стоїть р, то перед яю її все одно пишемо апостроф. Угу. Верф'ю. Торф'яний. Угу. З апострофом. Височинню ми ще одну літеру «н» додаємо, додамо, тому що це одна літера наприкінці. Так, правильно, має відбутися подвоєння. Форми орудного відмінка у множині. Іменники в орудному відмінку у формі множини мають закінчення «ами», «хлібами», «явищами», «сестрами», «ями», «полями», «сім'ями», «краями», «ми». Дітьми. Деякі іменники мають також паралельні форми. Тобто можна і так вживати, і це буде правильно. Воротами – ворітьми, гостями – гістьми, грошима – грішми, дверима – дверми, колесами – колісьми, коліньми – колінами, крильми – крилами, конями – кіньми, санями – саньми, свинями – свиньми, сльозами – слізьми, чоботами – чоботями, чобітьми, штанами – штанями, штаньми. І запам'ятайте – очима, плечима, а не очами, плечами, як дехто полюбляє казати. Правильно лише очима, плечима. Потренуймося. Потрібно утворити форму іменників в орудному відмінку. Прошу, Наталія. У Японії всі бажання дітей до 6 років виконуються матір'ю. Так, правильно. Прошу. В Італії під час спільного обіду піца печеться невісткою. Так, закінчення. Ою. Так, прошу. В Україні на весіллі теща повинна затанцювати із зятем. Так, закінчення. М. М, так. Далі. А Франція забезпечена мережею дитячих садочків, де батьки залишають дітей віком від 3 місяців. Так. Ей. Оленко, ви запам'ятали, чому саме мережею? Тому що у нас м'яка група, да? Правильно, м'яка... Ні. Яка група? Мережа. Ж. Ж. Мішана. Мішана група, правильно. А в мішаній групі ею. Теж буде ею. Так, дякую. Далі. В Індії за вечерею. Так. Не говорять спасибі. Так, ею. Правильно. Щоб продемонструвати захоплення їжею, китайці заляпують скатертину соусом. Соусом. Да, я подивилася. А чому соусом? Тверда група закінчується на ом. Так, правильно. Так. У мене була підказка. Так, так. Так. І на сам кінець кілька тестів. Помилково утворено форму слова у варіанті А – версією, Б – мережою, В – гущею, Г – кручею. Оленко? Б. Б, ви вже запам'ятали, що мережею. Так, правильна відповідь – Б. Наступне. Неправильно записано слово у варіанті. Кров'ю, віссю, галуззю, матір'ю. Наталю? Варіант А – кров'ю. Так, пишемо що пишемо? З апострофом. З апострофом, так. Наступне. Закінчення «ею», «єю» в орудному відмінку мають усі іменники у варіанті. Я пропоную назвати всі закінчення в кожному слові. Прошу, Олено.
Вежею. Так. Калачем. Так. Гіпотенузою. Так, ою. Далі. Функцією, алюмінієм, тополю. Як? Тополією. Тополею. Так, далі. Господинею, кручею, кашою. Правильно? Кашею. Кашею. Адже це іменник? От Мішана мені не дається. Мішана група, вона в мене не виходить. Так, далі. Мариною, горою, межею. Межею, так. Отже, правильний варіант. Почекайте. Ею, єю. У всіх іменниках. Так. У нас Мариною, горою, межею. В. Варіант В, правильно. Каші. Да. Правильно, варіант В. Я так почала дивитися. Знайдіть рядок, у якому іменники в орудному відмінку межини не мають паралельної форми. Крильми, крилами. Може бути? Так. Колісьми, колесами. Грішми, грошима. Так. Свічми, свічами. Не може бути. Не може бути. Отже, помилка у варіанті Г. Так. І незабаром пролунає дзвінок, тож час записувати домашнє завдання. Опишіть свій день, використовуючи іменники в орудному відмінку. Визначте в них групу та підкресліть закінчення. Дякую за увагу. Зберігаємо спокій і вивчаємо українську. Імена Наталя і Олена. А форму орудного відмінку я вже не пам'ятаю. Ні, це питання, ким чим? Наталією, Оленою. Ми ставимо двокрапку. Груша належить до першої відміни. І ще б я закликала всіх, хто не говорить українською мовою в нашій державі, дивитися ці уроки навіть дорослим і навчатися, тому що наша мова – наше все. У нас був ще один гість уроку – це хом'як, який ми сьогодні, про якого ми сьогодні багато чого дізналися. І тому яскраві приклади були дуже, мені дуже сподобалось. Це було якось, знаєте, так дуже легко. І цей хом'як теж був такий, знаєте, своєрідний такий провідник по уроку.